Меморіальну дошку на честь загиблого запорізького спортсмена, морського піхотинця Атанаса Іванова планують встановити у Запоріжжі. Про це Суспільному повідомив завідувач сектору Міністерства у справах ветеранів України у Запорізькій області Костянтин Денисов. Нагадаємо, 21-річний хлопець загинув, захищаючи Маріуполь 7 березня минулого року. Звернулись до мене його друзі, які захотіли увічнити його пам'ять. Ну от наразі є ідея, яку підтримує голова обласної ради, щоб встановити меморіальну дошку на обласному спортивному ліцеї. Атанас його закінчив. Власником ліцею є обласна рада, тому от зустрічались, бо є така ініціатива, вона підтримується. Зараз ми от, якби, там проходимо всі ці бюрократичні процедури для того, щоб там відкрити. Спортсмен та кандидат у майстри спорту з важкої атлетики Атанас Іванов з 2013 по 2018 рік навчався в обласному спортивному ліцеї. Директорка закладу Лариса Білова каже, хлопець був дуже наполегливим та хотів прославити Україну на міжнародній спортивній арені. До мене було звернення від Костянтина Денисова та Запорізької обласної ради. Запропонували встановити меморіальну дошку і тим самим відзначити героїчний вчинок Іванова Атанаса. У нас були збори, на яких одноголосно ми прийняли рішення підтримати це звернення. Це взірець поведінки героїчної людини, поведінки справжнього українця. Тому ми зараз вибираємо або визначаємо це місто, де буде стояти ця дошка.